Сегодня должны были в очередной раз рассматривать твою меру пресечения. Почему отложили? Ну, відклали, тому що, наскільки мені відомо, там суддя вже, мабуть, собі влаштував відпустку, тому розглядатись питання про продовження терміну дії особистих зобов'язань, або, я не виключаю, перегляд виду запобіжної міри буде орієнтовно на 4-5 січня наступного року. По справі моїй зараз вже почались певні рухи, тобто я їх не прослідковував перші 3 місяці. Слідчий то був на лікарняному, то поїхав у відпустку, то в нього було відрядження, жодних слідчих дій не проводилось. І от лише за останні декілька тижнів слідство вже почало робити якусь роботу. Десь орієнтовно на кінець січня, середину лютого вже буде розглядатись справа по факту в суді, по суті. І тоді вже можна буде про щось більш детально говорити. З тих матеріалів справи, з якими я зміг ознайомитись, жодної доказової бази не випливає взагалі, то вона, в принципі, апріорі бути не може. А там загалом 5 томів, здається, кримінальної справи, і мені дадуть їх на ознайомлення лише там через пару тижнів, не раніше. Тоді вже можна буде більш детально якось розбирати те, що вони там понаписували. Це єдина справа, за якою приходиш ти або інші учасники руху «Правий сектор Одеси»? Це відомо лише прокуратурі та МВС. Я думаю, на кожного члена «Правого сектора», який має більш-менш якусь вагу, вже не одна кримінальна справа, кримінальне провадження відкрито, вони лише чекають певного часу. А те, що змінилось зараз, зараз вже нас не міліція, зараз вже нас поліція, був все помідор, міняється. Був помідор став автомат. Тобто по справі, по факту, як для тебе нічого? Ні, ну, змінилась відносно патрульна служба при Міністерстві внутрішніх справ в позитивну сторону. Це не можна не відмітити, не відзначити. Але ну, я б не сказав, що на глобальному рівні в нас щось змінилося і що міліцейська система почала працювати по-новому. Ну, тим паче, що від патрульних не дуже багато вже і залежить. Ми, на жаль, спостерігаємо те, що вищі міліцейські чини, які працювали і при Януковичу, і були пов'язані з багатьма скандалами за час своєї кар'єри, так само працюють, от чого тільки вартий нещодавній скандал з тим же Паскалом, якого зі скрипом після дуже великого тиску громадськості було звільнено з посади заступника голови Національної поліції. Чи є надія, що коли пройде переатестація, справи будуть закриті проти патріотів? Я сумніваюся, тому що у нас вказівки по відкриттю і руху цих справ ідуть не зовсім, мабуть, від керівництва Міністерства внутрішніх справ, а від інших можновладців, які стоять біля керма в нашій країні. Зрозуміло. Сьогодні Дмитро Яриш повідомив про те, що він розпочинає новий рух в Україні. І як до цього відносишся ти? Ну, моє ставлення я поки що лишу при собі до з'їзду в січні, який відбудеться всеукраїнський з'їзд національно-визвольного руху «Правий сектор», де будуть вирішуватись стратегічні питання для нашого руху. Це перше. Друге, ну, я вважаю, що все, що не робиться, це не краще. Така в мене життєва позиція випрацювалась протягом останніх 2 років, і вона підтверджується постійно. Що стосується одеського осередку, саме «Правого сектору», ми працюємо так само в штатному режимі, підпорядковуємось центральному проводу та нашому безпосередньому керівництву. Тому я не можу сказати, що для нас будуть якісь зміни. Ну, тим паче, що «Правий сектор», він ще з самого початку існування ніколи не керувався однією людиною. У нас був провідник Дмитро Ярош, але у нього не було таких повноважень одноосібно керувати організацією. Це завжди робилось колегіально відповідними членами проводу. А чи є в одеській організації такі люди, які хочуть піти саме за Ярошем, а не залишатися в руху «Правий сектор»? Ну, серед членів Одеського обласного осередку «Правого сектору» таких людей немає. Я вже зі всіма спілкувався. Тобто для Одеси «Правий сектор» залишиться таким, яким він був? Ми приходили сюди в першу чергу задля ідеї, мабуть, і задля того, щоб реалізовувати якісь певні наші задачі, які ми ставимо самі перед собою, або перед нами постає виклик часу, скажімо так. Тому ми в першу чергу працюємо для українського народу і для одеситів. Те, що там відбувається в Києві і на глобальному рівні не дуже так прямо сильно нас стосується, якщо чесно, тому що в нас тут є своя робота, в нас є тут свій фронт діяльності, в нас тут суди майже не кожного дня, тому я думаю ставити питання про те, чи зміниться наша стратегія взагалі, чи будемо ми якось інакше працювати, або чи відділиться частина людей і перейде до іншої структури, взагалі питання не стоїть. Якщо так складеться, що з'явиться осередок нового руху в Одесі, чи буде «Правий сектор» співпрацювати з новим рухом, який започаткував Дмитро Ярош? Ну, однозначно
чесно, поки ще не можу відповісти на це питання, тому що загальної стратегії діяльності ми ще не розпрацювали саме от в даному напрямку по лінії нашої організації, але все буде видно з часом і, знову ж таки, в залежності від того, які то будуть люди. Тому що люди, вони теж бувають різними, і в них бувають цілі, іноді розходяться з тим, що вони декларують.